Ну, в перші дні ми прибули в Білу церкву. З Білої церкви у нас, я не пам'ятаю, який населений пункт, нас перекинули ночі. Посадили на танки, і ми в перші дні пішли на Ірпінь через переправу, через цей. Але в нас були всі командири, ті, що в 14-15-му були молоді командири, вони вже були замкомбатами. Нас відправили в район Чорнобиля під білоруський кордон, ну, щоб, якщо що, стримувати. Ми вже були повністю споряджені, повністю боєприпаси, в БТРах теж були споряджені зброя, все. Але не ожидали. Ми через день тренувалися, літали висадка іменно на ці мости. Щоб в случаї чого, ми вже зразу займаємо місце оборони. Ну, ранок почався, як майже у всіх, з вибухів. Ну, трохи незрозумілості, хоча напередодні всі вже розуміли, що щось де відбудеться, ну, не сьогодні, так завтра. Поки там не приїхало керівництво, не поставили безпосередньо задачу, самі отримали зброю, боєприпаси, майно і чекали команди. І протягом дня нас зібрали, поділили на штурмові групи. І вже ввечері висунулись на вертольотах, трьома бортами, десантуватися на околицях села Блиставиця, що біля Гостомельського аеродрому. В Ірпіні ми були до тих пір, поки рашисти не прорвали оборону коло... Ну, є там такий район Собачник, там, я так зрозумів, там тренувальна база для собак, там зі сторони Гостомеля. Там прорвали оборону, ми до тих пір були. І перший бій у нас був якраз в той день, коли вони прорвали оборону. Ми з Нацгвардії. Ми були не прикомандіровані, або прикомандіровані до Національної гвардії, вступили в бій оце в Ірпіні перший раз. Підбили ми 3 одиниці техніки, знищили скільки ворога, я не знаю, скільки ми, ну, були представлені, наш екіпаж був представлений до нагород. І ми тоді відійшли. Це було дуже неждано, тому що ми ночували на цих же самих мостах 3 дня до повномасштабного. Це було, звісно, жорстко, під відкритим небом, в грудень місяць, це було дуже важко. Але це було дуже, все почалося з того, що почала російська авіація над нами пролітати. Були вже чутні постріли ПЗРК, і ми вже починали розуміти, що все почалося. Це було дуже неожиданно для нас. Ми їх чекали на цих же мостах до 9 години ранку. І ми вже вони робили фотосесії. Ми були в 15 минутах від блоку атомної електростанції в Чорнобиль, 15 хвилинах їзди. І вони вже там фотосесії робили, а ми їх чекаємо, їх ще нема. І ми після того вже мусили підірвати мости і відходити. Це вже потім погранічники розказували, що це вони підірвали. Ні, це що старота наша. Далі ми повністю їхали. Я навіть сам не знаю, це для мене місцевість теж не дуже знайома. Їхали, зупинялися. Бачив перші швидкі, які їхали з тої сторони. Це було перших 5 машин швидких. Це було, ну, вже починали розуміти, що це не, зовсім не дитяча ігра, зовсім. Відходили потім майже під самий Київ, аж десь за Ірпінем. Я ще спів подзвонити матері, сказати, що, типу, ну, попрощатися. І потім поступила за... Що ви мамі сказали? Ну, що війна почалася, може бути все, що хочеш, може і вбити. Ну, в принципі, я був готовий вже до цього. Була безпосередня задача взаємодії з однією з ротно-тактичних груп нашої бригади атакувати і взяти штурмом безпосередньо аеродром Гостомель і з іншого флангу дружні сили, якщо не помиляюсь. 8 полк сил спеціальних операцій повинен так само був атакувати противника з флангу. Одна з основних задач була по можливості зайняти злітну смугу та взяти її під вогневий контроль, тому що, наскільки відомо було, по даним розвідки, Збройні сили Російської Федерації збирались посадити літаки У-76 з підкріпленням десанту.
І наша задача була не допустити цього. Там були жесточайші бої були. Ми ж так же ж ми зайшли на підтримку піхоти, зайшли ми, я не знаю, ми, мабуть, сутки були в епіцентрі. Там у нас ми ховалися в епіцентрі, тому що працювали ці як їх там, орлани. І ми так само утром вийшли в Мущун на підтримку піхоти. Там були жорстокі бої. Там проти нас була 155-та славна, звісно, така морська піхота, Дальній Восток, з якою ми на протязі всього часу, як ми боєстоковіння в нас, то в нас в основному 155-ю і 67-ма чи 64-та. Ну, коротше, їхні дві морські піхоти, це ж ми у Мущуні з ними якраз і билися. І там ми теж трошки ми їм. Теж 3 одиниці техніки спалили. Зайшли у ліс, там з правої сторони, як на дачі. Дві БМД спалили, одна БМП залишилася, ну як би сказати, вона не згоріла, але була побита, і наші хлопці її евакуювали, і вона далі продлила життя, але вже ЗСУ. Мощун був повністю ваш? Так, да, повністю. Окраїна, в них так само була водна переправа через річку, і вони старалися туди проходити. Ну, були знищені, ну, бої там були, там і авіація рівняла. Ну, зараз каби летять, а то фаби скидали прямо на Мощун. Ну, Мощун горів круглосуточно. Круглосуточно там і ночі нас там утюжили. Ну, на те время в Карпатах дуже багато було боєприпасів. Навіть от по боях і на Донеччині, там, якщо подивитися, то там поля були всіяні вирвами. Тобто вони випускали скільки снарядів, ну, боєприпасів по нас, що, ну, я не знаю, мабуть, у Другу світову війну скільки не випускали. Це якийсь ліс був зовсім недалеко від Києва, я сам не знаю. Якийсь ліс такий. Там куча вже волонтерів хтось був, куча вже хтось. Я ще згадав, мене. Підійшов якийсь мужик, каже, дай мені автомат. Кажу, а я з чим буду, з палкою бігати? І все, вже вечір наступив, і нас відправляють на штурм Гостомельського аеродрому. Це я вже пізніше виясняю, що це ми були як обманний маневр. Ну, ми, в принципі, без втрат зовсім. Дуже легко все відпрацювали. Але як елементарно незнайома місцевість, ми просто заблудилися десь в районі Бучі, і нас, ми попали в вогняний мішок. Що це означає? Було... Вогняний мішок, наприклад, одна точка може вже бути пристріляна, і в нас просто чекали, основна колона доїжджає і просто накривають артилерію. В принципі, як ми робили з росіянами. Вони з нами так же само зробили. Що це передмістя було? Це я навіть сам не знаю. Це церква, десь біля церкви. Ми ще навіть їхали, я їхав. Почалися обстріли, я бачу ці всі іскри і розумію, що треба випригувати з машини. На початку десантувалося біля села Блистовиця трьома зведеними штурмовими групами, після чого вертольоти нанесли вогневе враження по периметру аеродрому, скинули самі важкі речі, те, що на самій першій необхідності взяли тільки боєприпаси, мінімум води, там, може, щось хтось поїсти брав, і робили піший марш безпосередньо до самого аеродрому. Скільки тут? Чесно, декілька кілометрів, ну, небагато відносно було. Ну, дійшли, розтягнулись, розбились бойові порядки. Потім намагалися заскочити швидко на територію аеродрому, почали нести втрати і зіштовхнулись, ну, скажімо так, з дуже серйозним противником, який нас, в принципі, ждав. У той час один із сусідів, вже в них закінчувалися боєприпаси, вони вимушені були відійти безпосередньо, і після чого
10 діб виходили з оточення вже в напрямку Києва. Ну, скільки нам відомо, там була 45-та бригада спеціального призначення повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Після чого зробили, скажімо так, поставлення задач, які нам ставились, і почали потроху відтягуватись і групами виходити вже безпосередньо з оточення в напрямку наших сил. І з'єдналося з нашими силами Святошинський район міста Києва. Тобто перетонало вже річку Ірпінь, там пару разів засідки потрапляли, ну і так якось виходили новими групами. Везуть. Ну, якісь дві вулиці були, ну це ніч, темно. І бачимо, ну, розуміємо, що танки, російські танки. Розвертаюся, втаранилися в дерево, всі розсипалися, а я лежу з тим вбитим чи пораненим росіянином на батарі. Понімаю, що і далі йдуть обстріли. Бачу, скоро пролітає з мигалками, але без сирени. Кажу, хлопці, я вже все. У мене почалася внутрішня кровотеча. І так, в принципі, кров йшла. Я вже хлопцям кажу, що я вже не можу терпіти. І все. І получилося так, в нас ще були хлопці, мене одною міною влупило ще з хлопцем, йому дві ноги одорвало. Одною вже та сама міною. Просто я лежав ближче до розриву, а він далі і стояв. Потім бачу, що скоро портає в нашу сторону. Вона виходить якась жінка, каже, мені к вам. Ми вже, хлопці кричать, вже к нам. Це мені запам'яталось дуже сильно. І все, там вже починається евакуація, погрузили нас в медичні машини, там одна була, вивезли нас в лікарню, повністю пороздівали, там, ну, вообще. І мене поняли, що в мене внутрішня кровотеча, мене зразу вже на операційний стіл. Завезли, я вже просинаюся, і лікарі кажуть, ну все, через палату лежать росіяни, готуйтеся, що зараз до вас прийдуть, і будуть питати, хто ви такі. Але це було жорстко, нічого немає, я розрізаний живіт, я не рухатися нічого не можу, в принципі. І тут ще мені таке розказують. То, каже, зараз прийдуть і будуть питати, хто ти такий. Придумай собі легенду. Я як зараз пам'ятаю цю легенду. Мені самі придумали. Каже, підприємець Бучі, що по вулиці поранило. Кафеня на определеній там якійсь вулиці, я вже не пам'ятаю. І все. У нас було четверо чоловік, я був четвертий. Йому в палаті, але через палату вже лежали росіяни. На той момент це були, мабуть, самі підготовлені кадри, які були підготовлені в усіх аспектах. Це як бойова підготовка безпосередньо, матеріально-технічні засоби їм дозволяли багато спектрів завдань виконувати. І на наше здивування, ну, в темну пору доби вони доволі таки ефективно, ну, в бій. Ну, це відразу видно професійну армію. Що в них за озброєння було? Технічне? Ну, прям впритул до них, звісно, не підійшли, тобто не настільки близький контакт був. А починаючи від звичайних автоматів Калашникова, як старих модифікацій, так і нових, і закінчує снайперськими гвинтівками не тільки СВД, і відразу було, ну, відчутно навіть по пострілам, що це щось вже такого більш сучаснішого зразка, наприклад, як Орсіс і так далі. В Ірпіні провів трохи довше, майже 2 тижні. Там воєнний госпіталь, він буквально недалеко від супермаркета «Жирафа». Дуже недалеко. Там бої коїлись, нас вже відводили в ліс, щоб ми там сиділи в тому лісі. Я ходив до медиків і казав, ви військовий госпіталь, у вас зброї немає, я просто так здавгатися не буду. Щоб мене просто прийшли і розстріляли, то ні. А далі нас, я вже зрозумів, що у нас все погано, коли перестали сигарети волонтери приносити. Я вже зрозумів, що все погано. І все, хто більш-менш ходячий, сказали на евакуацію. Ну, ми малися на поїзд в Ірпіні сісти. Нас привезли теж швидкими, привезли. Це я і ще там були люди. Ну, там вже тих, кого я знаю, то вже майже мало, типу, було. Привезли в Ірпінь жінки, діти. І все, і я бачу, що чекаємо поїзда. 10 хвилин нема, 20. Потім каже, що цей поїзд, ну, підірвало. Скоріше всього, що це. Я по новинах бачу, що в Ірпіні там якийсь поїзд евакуаційний підірвали авіабомбою. Це, напевно, він був. І все. І кажуть, що нас мають вести назад в госпіталь в Ірпінь. Ми кажемо, що ні. Везіть нас на Романовський міст, ми пішком перейдемо цей Романовський міст. Ну, там багато хто на костелях був, багато навіть були, що в цьому в Ірпіні лікувалися ще ті, хто з 14-го року без ніг. І все, ми перейшли спокійно. Потім я виясняю, що в Ірпіні вже в той же день по госпіталю працював танк.
А ще через день він вже був взятий росіянами. То якби ви тоді лишилися в госпіталі, ви би потрапили чи в полон, чи розстріляли? Ну так. Ну в полон краще не потрапляти. Я знаю, що за хлопця одного, він був вже чуть пізніше поранений, Мексика позивний. Я не пам'ятаю його фамілію. То його росіяни викинули з реанімації з третього етажа. Це з тими, що я був. Він був поранений десь важко, без свідомості, його росіяни викинули з Ірпіні, ну, в Ірпіні, в госпіталь. Так, да, відчувалося. Відчувалася підтримка населення. Да, нас, нас у Ірпіні і борщами люди сиділи без світу, без нічого. Але ми заходили, ну, понятно, перед бойовим виїздом там десь ховалися, десь, ну, щоб. Це. То нас і борщами годували, і єшнею годували, і ложили спати, якщо, ну, ми, це, якщо заставалися на ніч. Цей. Ну, тобто ділилися люди всім, тобто підтримка дуже велика була. Людей несли все, ми виїхали, в нас на машині не було, ну, машина – це танк, щоб всі розуміли, ну, ми не кажемо танк, ми кажемо машина. На машині у нас ключів не було, у мене механік Міша Барабаш, їхала машина якась, ну, легкова. Він підійшов, попросив у власника, каже, дай мені там щось підкрутити. Ну, я не механік, не дуже шарю, але ж він попросив, він йому дав свій набор, потім десь поїхав, його не було, цього чоловіка, він приїжджає, другий набор. Він, тобто, така була підтримка, от раді такого, ну, тобто, ніхто ні в чому не сумнівався, раді такого, що... О, да, є, це ще в Чорнобилі, ще війни не почалось, і ми цих три дня і під відкритим небом біля моста так і ночували, то, да, типу, допомагали, і навіть жарна риба була, все, в принципі, було. Якийсь лісник, я не знаю, чи він ще зараз живий, чи ні. Але він навіть, ми вже відійшли, ми підірвали моста, ми вже відійшли, він ще нам кидав всю інформацію навіть, де росіяни. Ми буквально все взнавали від місцевих. Якісь з тої сторони приїжджали, що там твориться, що. Бо ми ще не взривали мости, бо вийшла евакуація з Чорнобиля. Опять же, як в 86-му там автобуси їхали, то так же само, десь 6-7 автобусів їхало. А в Бучі, в Ірпіні були якісь епізоди оці, окрім швидкої, яка кидала? Ні, тому що ми від'їхали під Київ, якийсь ліс, я навіть не знаю. Я в тій місцевості ніколи не був. І все, штурм Гостомеля, після ще там вже росіяни біля тої мрії бігали, наші ще агесники туди працювали. І ми то йдемо туди, то откатимося. І отаке майже всю ніч. А в Бучі нас, ми попали під вогняний мішок, вже було десь 4 ранку. Ну, мені кажуть, що ми буквально банально заблудилися і все. Всі зустрічали, тобто, ну, ти відчував, що ти знаходишся в себе вдома, ти захищаєш свою країну. Тобто це відчувалось, наприклад, там Ворзель, такий населений пункт, те ж саме село Блиставиця та інші, поки ми от виходили з оточення до Києва. Тобто місцеві допомагали. Дмитрівка дуже сильно запам'яталась, ну, ти, мабуть, ніде ще не зустрічали. Що саме там було? Там всі місцеві були, ну, радикально налаштовані, скажімо так, проти Російської Федерації і допомагали всім, чим тільки можна. Там, починаючи там, від того, щоб там, скажімо так, десь розмістити, розквартирувати, закінчуючи навіть тоді, коли там вже були проблеми з провіантом, тобто їжа, вода. Місцеві, там, хто займався полюванням, рибалкою, там ходили, тропи перевіряли, підказували, як можна обійти, і так от виходили. Нема такої, ну як, просто, ну, люди живуть, так, ну це таке в кожного, ось у дідушка бігає, о, молодець, гарний був би піхотинець, ну це шутка, він вже дуже старенький, він для свого здоров'я біг. Ви пам'ятаєте, що дітки, ну, живе Київ, хотілося, щоб вся Україна так зажила, але ж бачите, нам не дають. Не дають, я думаю, в них так якась завість. І вона, до речі, вона, ця завість не теперішня. І це не Путіна ще завість. Я ще в 90-х роках я служив в Совєтській армії. Я танкістом по житті. Я в Совєтське время в Берліні служив. В
14-й танкіст, 22-й танкіст, все время танкіст. Видно, що малий рост вийшов. О. Але я вам скажу, що це вже давно. Це вже дуже-дуже давно. Нас ніколи не любили. Руські нас не любили ніколи. Вони не любили геть нікого.